Я еще раз говорю, отойдите от меня, хорошо? На какие швидкости выехали? Слушайте, вы что, прикалываетесь с меня, блядь? Я не прикалываюсь. Так отойдите от меня, я говорю. Я не хочу с вами общаться, девушка. Машина ехала на червоне світло. Коли вже включився зелене світло на пішохідному переході, і троє людей переходили. Дитина просто йшла перша, він її збив. А він просто їхав, він не зупинявся, нічого. Машина просто їхала собі. Мальчишка переходив на зелений світ з мамою, і там жінка була. Этот летів, глухий удар, мальчишка падає, этот в'їжджає сюди, мама над ним, как упала над ним, мальчишка плаче. Этот снял сразу же с... номера, уже сюда подъезжала какой-то BMW, и у него эти номерные знаки забрали.